Ви здаєте квартиру комірникам, тоді податківці йдуть до вас. За законом, орендодавець має віддати в бюджет 15% від усіх грошей, отриманих за оренду. Митарі певні, цього майже ніхто не робить. І вирушили в рейд. З ними і Сергій Андрушко. Податкова Києва сьогодні організувала рейд. Перевіряли тих, хто не платить податки за оренду квартири. Правда, перевірили лише одну квартиру. Під обід податківці зібралися в Києві на Харківському масиві. Усі чекали на телекамери. Мав бути рейд на квартиру, яку нелегально здають в оренду. Запросили міліціянта. За інструкцією. Та я вас прошу, не треба. Ну, я не готувався, ніхто нічого не говорив, готувався. Настрій чудовий, операція вдасться. Да, все буде добре. Все буде добре. На задньому плані хлопець у темних окулярах пізніше виявився орендарем. На передньому – працівники податкової. За легендою, вони одне одного не знають. Податківці разом із журналістами пішки йдуть до порушників закону. Спочатку в квартиру запускають хлопця орендаря. Туди ж заходить інспектор, який потім виходить. Операція офіційно розпочинається. Доброго дня. Десь 67-го? Так. Да, можна до вас? Орендар Володимир не дивується, що до його квартири заходять податківці і журналісти. З якого по який час ви знімаєте цю квартиру? З 2007-го по 2008-й. І яку суму ви платите? $600. $600, так. Що? Та хватит. Ви би заробили? Так. Ви знімаєте квартиру за $600? Ну, так виходить. А де гроші дістаєте? Ну, це вже батьки дають. Ага, кому з батьків працюють? Ні. Працюють. Податківці сюди потрапили за заявкою. Прийшли на перевірку по заявці. Ой, не по заявці, а що не доводиться. Коли показове попередження закінчується, квартиру чомусь зачиняє одна із жінок із податкової. Сьогодні хазяїн квартиру закриває. Володя, ти маєш там, знаєш, ти закриваєш. Операцію податківців зіпсувала сусідка пані Раїса. Такого орендаря вона тут ніколи не бачила. Я знаю, що там живе сім'я. Я лично його не знаю. Приїздять репортери, які запізнювалися. Планують повторно зайти до незаконного орендаря Володимира. Ви, молодиці, знімаєтесь жилье, да? Так. Може бути, ще раз організують, так? Але дають відбій. Операцію з виявлення порушників закону завершено. Чекайте. Операція пішла вдало? Вдало. А ви як вважаєте? Орендар виходить у купі з податківцями на вулицю. Міліціян та податківці відпускають. Сергій Андрушко, Костянтин Кнутов, програма «Вікна», СТБ.